Станом на 11 годину 10 серпня води у підвалі вже не було. Жителька будинку 4В по вулиці Лазурній у Миколаєві Ніна Харіна говорить, що весь день 9 серпня вона із сусідами чекали на реакцію комунальних служб. 9 августа ровно в 7:00 утра заливав підвал у нас сильно. Ми визвали аварійку «Бріз-Про». Вони приїхали, посмотрели, залізли в підвал, посмотрели і сказали, що це робота водоканалу. Ми тут зробити нічого не можемо. Заявку ми дадимо. В 9 часов приходить наш сантехнік Анатолій і сказав, що передали заявку в водоканал. Жінка каже, що протягом дня мешканці телефонували до усіх інстанцій, але комунальники зреагували лише після того, як один з мешканців будинку спустився до підвалу, відзняв це відео і виклав його в інтернеті. Через 10-15 минут водоканал приїхав. И 5 минут перекрыли, мы уже просили, не надо ремонтировать, перекройте воду. Майстер управляючої компанії Тамара Петрунькіна говорить, що прорив стався у місці з'єднання старої металевої труби із новою пластиковою. Самостійно її колеги воду перекрити не могли, бо це робиться у колодязі, що належить водоканалу. 9 серпня була заявка, що сильно шумить у підвалі. Коли прибули спеціалісти підприємства, обстежили, виявили, що зійшла труба до нашої засувки вхідної. Тобто ми просили водоканал, щоб він виїхав і це усунув, але вони сьогодні тільки це зробили і вже на даний час водичка в домі є, ми виконали всі ремонтні роботи. Хоча ця робота була міськводоканалу. Речниця комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ольга Сусленко розповіла кореспондентам Суспільного, що 9 серпня близько 12-ї години працівники управляючої компанії звернулися телефоном до фахівців водоканалу та попросили під'їхати і перекрити воду. Ми пояснили, що на даний час, на 12-ту годину дня, всі наші працівники задіяні для того, щоб усувати аварії в місті. І тому ми дозволили фахівцям ЖЕКу самостійно відчинити колодязь, який є на балансі нашого підприємства, і перекрити подачу води на будинок. Ми пояснили, що ми зможемо під'їхати не раніше, ніж аж вечором. Щоб це півдня не текла вода в підвал, будь ласка, зробіть це самостійно. Ми надали такий дозвіл. Як бачимо, вони це не зробили чомусь, не знаю чому. І наші фахівці, коли вже були вільні від роботи, о 22 годині вечора під'їхали і перекрили подачу води на будинок. Начальник управління сталого розвитку міста департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міськради Володимир Ніколайчук говорить, що його структура працюватиме над покращенням комунікації між комунальними підприємствами та управляючими компаніями. Каже, що не бачить конфлікту між водоканалом і «Бриз-Про», називає це робочою ситуацією та говорить, що потрібно, аби подібне не повторилося. Більше людей. Більше людей, які будуть цим займатися. На жаль, в нас зараз і дефіцит працівників на всіх комунальних підприємствах. Більше людей, менше аварій. Повна колись в майбутньому заміна цих мереж. Це точно вирішить це питання. Не буде стільки аварійних ситуацій, не буде такої потреби в кількості аварійних бригад. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.